Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І не введено до спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава. Правда мене в землі, навчися заповіді Твої. Ще і ще в мирі Господу помолимось. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться, і що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане чи розв'язане на небесах. Як людина був зв'язаний, але в них від щирого серця розкаявся. Розбираємо звідти з букетами туди.